У Хортицькій заплаві висихають озера. З 23 водойм 14 втрачені повністю, каже виконувач обов'язків завідувача сектору охорони природи Національного заповідника Хортиця Михайло Муленко. Після підриву дамби Каховської ГЕС в нас відбулося зневоднення 70% заплави острова Хортиця. Просто вода витікла через протоки в річку Дніпро, і озера опинилися такими ділянками суходолу. Михайло Муленко розповідає, тоді рівень води впав приблизно на 5 метрів. Втім, під час весняного водопілля вода частково повернулася і наповнила 9 озер, що залишилися. Серед яких і найбільше у заплаві – Осокорове. Але зараз через спеку воно знову обміліло. Зараз я зайшов на наш причал службовий і піді мною було 1,5 метри води. Зараз до води від цього причалу ще треба пройти близько 10 метрів. І глибина на озері дуже сильно впала. Максимальна глибина зараз зафіксована 70 сантиметрів. Поруч озеро Качине, яке також поступово пересихає, говорить Михайло Муленко. От зараз я фактично підходжу до озера, і отут воно вже починалося. Зараз до води треба ще йти близько 10-15 метрів. І за вертикальним рівнем вода тут впала майже на 2 метри. Через зневоднення Хортицької заплави в озерах почала масово гинути риба, зазначив начальник Держекоінспекції Південного округу Олег Богдан. Зафіксували мор риби на озері Качиному. 57 штук звичайних, один сом європейський і 40 карасів. Працівники розрахували суму збитків, нанесених довкіллю. Ця сума більше, ніж 900 тисяч гривень. Нині інспектори щотижня перевіряють стан води в озерах. На сьогодні рівень кисню десь 3,6 при нормі до 4. Тобто трохи нижче норми. Ну, це ще не критично, є і нижчі показники іноді. Ось, критично висока температура, 26-27 градусів. Температура води – це для риби також небезпечно. Михайло Муленко зазначає, зараз відбуваються процеси формування нових екосистем, як на водосховищі, так і в Хортицькій заплаві. На ділянках, які колись були водою, на цьому новому суходолі вже зростає навіть один вид так званої раритетної флори, тобто рослина, яка занесена до Червоної книги України. Михайло Муленко каже, надалі екосистема озер може розвиватися по-різному. Все залежатиме від того, чи будуть у майбутньому відбудовувати Каховську ГЕС. Якщо буде водосховище, то знову ж таки ми побачимо величезне озеро, 70 гектарів площі водної поверхні, в якому буде водитися і щука, і карасі, і лящі. Якщо не буде відбудови, то це озеро буде отаким от майже тимчасовим. Андрій Незнаєнко, Ганна Давидова, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.